Волга сидітиме за ґратами ще мінімум 2 місяці. Апеляційний суд Києва продовжив термін дії арешту екс-керівника Держфінпослуг Василя Волги до 19 січня 2012 року. Про це йдеться у повідомленні прес-служби партії, яку очолює заарештований. Судові слухання у справі розпочнуться вже у грудні. Нагадаємо, Волгу затримали 19 липня. Відтоді чиновник перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Колишнього голову Держфінпослуг звинувачують в отриманні хабара в розмірі 500 тисяч доларів і розтраті державного майна.